Можливості виступити перед земляками, я низько вклоняюся перед людьми, котрі лишилися в Донецькій області і зараз працюють там і роблять навіть більше, ніж можуть. І не менш важливою є справа, яку роблять люди з моєї номінації, це плекати Донеччину в різних містах та куточках України. І я хочу поділитися своєю поезією, яка саме відгукується сьогодні, будучи номінанткою цього чудового конкурсу. Чому так повелося у людей, цінуємо найбільше після втрати? Колись додому кликали гостей, і на чужині маємо зустрічати. Та кожен з нас в кишені прихопив на згадку про маленьку батьківщину. І кожному бракує так степів, такі лиш на Донеччині єдиній. Ніколи тобі легко не було, земля моїх батьків, бабусі й діда. Вже 10 років ти спиняєш зло, що лине від проклятого сусіда. В скількох людей ти в серці назавжди, герою за твої стоять кордони. Я вірю, що повернемось туди, де нас чекають рідні терикони. І наша сіль, і наш Азовський пляж, наші степи, шампанське, наші люди. Донецька область, рідний край. Ти в кожному із нас. Ти зараз всюди. Дякую вам. Будь ласка, спільне фото.